Нітрати не лякають, а от ціни кусаються. Сергій Іванович прийшов на один із місцевих ринків за кавуном. Ну, попадаються різні. Буває, що такий зверху такий прив'явший, всередині хороший. Трошки дороговаті, звісно. Що 25 гривень, ну що, от купив 150 гривень. Вартує кавун на ринку від 10 до 25 гривень за кілограм. Олена Іванченко торгує ними ще з середини червня. Жінка каже, зараз в асортименті тільки місцеві – запорізькі баштани. Кавун 25, а диня по 30 і по 40. Дуже багато у нас покупців і приходять дуже часто. По несколько раз на день даже приходять і беруть. І довольні дуже. Чи безпечні кавуни та дині, перевіряє Інна Гріцаєнко, завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Жінка каже, проби на вміст нітратів та шкідливих речовин збирають щодня. Відібраний зразок подрібнюємо, робимо на варочку 10 грам. Доливаємо 50 мл травуючого розчину. Вимірювання буде відбуватися 1 хвилину. Прилад надтонкий, показує від 0,06 мг. Норма максимальний вміст рівень нітратів у кавунах до 60 мг на кілограм, у дині до 90 мг на кілограм. З початку цього сезону, в цьому році, з 14-го, червня ми зайшли сюди, в цю лабораторію, у нас не було жодного разу перевищення вмісту нітратів. Інна Гріцаєнко каже, нині фермери відмовляються від мочовини та селітри. Ягоди здебільшого вирощують під агроволокном та скрапельним поливом. Саме тому в баштанах не перебільшений вміст нітратів. Початок липня з'являється український кавун. Це Херсонщина, та, що не окупована, це Одеса, Миколаїв, навіть наша Запорізька і Дніпропетровська область. Те, що заходить до нас кінець травня-червень, це імпортована продукція. Вони всі поставляють свою продукцію згідно карантинного сертифікату, вони сертифіковані, вони перевірені. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.